Ключовий матч туру в українському чемпіонаті «Десна» проти «Динамо». Поєдинок сусідів у турнірній таблиці ще до старту п'ятого туру. «Десна», яка мала 100% показник, ну і «Динамо», яке втратило очки в попередньому турі в матчі проти «Інгульця» в гостьовому поєдинку. Тож, як відбувались події цього матчу, забиті м'ячі, суперечливі епізоди – все це дивіться в нашому огляді. Ну а наші партнери «Парімач» спільно із «Деінде» пропонують для вас круту акцію – розіграш 30 подорожей на Говерло. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі та дізнавайтесь усі деталі.
Парі матч та футбольні клуби «Шахтар», «Десна», «Верес», «Львів», «Дніпро-1», «Металіст-1925», «Чорноморець» та «Маріуполь» заряджені перемагати. Читай найцікавіші новини про футбол на сайті «Футбол Хаб». Просто напиши в пошуку «Футбол Хаб» та переходь на сайт «Футбол Хаб.com.ua».